Це просто магія. Сьогодні в Рома день народження. Я заїхав до Паші. 6 ранку. Заїхав. І тепер їду. Свинтер. Дивіться, який прикол. Мене на дорозі чекали 3 собаки. Хто розуміє, про що я? Одна біла, 2 чорні. 3 собаки. Привіт! І ще 2 красавчика. Романчук Роман Романович, мій песик. І сьогодні він мені снився. Привіт! Привіт! От таке це магія. Це відео на пам'ять, треба зберегти. 3 червня 2022 року.